Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Прочитати». І в цьому випуску я хочу розповісти про великий том, розповідь про зірку світового футболу, який діє до сьогодні. Його звати Ліонель Мессі. І саме про цю книжку я буду розповідати в наступні хвилини. Наразі дослідники історії футболу говорять про те, що ми живемо в той історичний момент, історичний час, коли ми можемо побачити наживо, зокрема, гру двох найкращих майстрів світового футболу, саме Ліонеля Мессі і Крістіану Роналду. І хочеться сказати, що саме протистояння цих двох зірок світового футболу якраз є однією з найбільших світових інтриг в історії футболу. І більше того, саме ця книжка розповідає загалом про становлення Ліонеля Мессі і те, як йому було важко, але з іншого боку, як він долав усі можливі і неможливі труднощі, як то кажуть, через терни до зірок, аби стати одним з найкращих майстрів спорту у світі. І більше того, ця книжка буде дуже пасувати до багатьох, зокрема, тих людей, які цікавляться футболом, які цікавляться біографіями, які, зокрема, хочуть розуміти, як саме стають професійними футболістами. Хочу сказати, що в даному випадку не все так просто відбувалося у житті Ліонеля Мессі, і не все долалося як найкраще, але він показав, що якщо докладати на максимально багато зусиль, то до все можна подолати як найкраще. Зараз ми знаємо про Ліонеля Мессі те, що він є багаторазовим володарем золотого м'яча і золотої бутси. Він декілька разів ставав володарем Ліги Чемпіонів з командою Барселона. І він є фактично ідолом для каталонської, зокрема, громади і каталонського клубу. Він від початку своєї кар'єри, зокрема, і до сьогоднішнього часу залишається її відданим капітаном і грає на користь саме цієї команди як найкраще. Але з іншого боку, хочу сказати, що саме його дитинство проходило в Аргентині. Він народився в Аргентині і в молодому віці, зокрема в підлітковому віці, він переїхав до Барселони зі своїм батьком. Але це зараз ми знаємо, що він один з найкрутіших, зокрема, футболістів і найвідоміших футболістів у світі. Але раніше все відбувалося не таким чином. Більше того, дуже багато його тренерів і спеціалістів говорили йому про те, що він взагалі не має жодних шансів, аби стати взагалі футболістом. Тому що у нього, зокрема, були великі проблеми з ростом. Він у своєму підлітковому віці був на голову тої дві нижчим за своїх однолітків. І фактично, аби, зокрема, спортив і здорово боротися з іншими партнерами, він проходив великий курс реабілітації і він вживав гормони росту для того, аби стати, зокрема, потім професійним спортсменом. І, можливо, якби у цій великій нитці, яка передувала у його кар'єрі різноманітних подій, дещо зійшло би і повернулося не так, можливо, ми не говорили про найвідомішого футболіста у світі. Саме завдяки своїй настирливості Ліонель Мессі хотів довести усім, що він має право стати професійним футболістом. Більше того, він хотів бути все життя найкращим. Він не особливо в своєму підлітковому віці і в дитинстві любив пасувати комусь. Він завжди любив вести гру сам, обводити якнайбільше суперників і забивати голи. І в більшості так і склалося. Передумовою до, зокрема, професійної кар'єри була дуже велика серія професійних тренувань. Він фактично не розлучався з м'ячем і більше того, ще з трирічного віку, і він вже починав жонглювати навіть апельсинами. З одного боку, це така романтична історія, але скажу, що дійсно переїзд до Барселони став досить ключовим, тому що власники футбольного клубу Барселони якраз і оплатили йому лікування, і він перейшов з аргентинського Розаріо Централ. Потім вже передували різноманітні, зокрема, співпраці з різноманітними тренерами. Він починав з молодіжної команди Барселони, якою керував Тіто Віланова, і потім вже була команда спочатку Франка Райкарда, а потім Пепа Гвардіоли, де він разом з ними і здобув найвідоміші, зокрема, найвідоміші титули, якими зараз може легко похвалитися. З іншого боку, це дуже буде крута книжка для тих, зокрема, людей, які хочуть дізнатися про закулісся футбольного світу, про те, як стають футболістами, як долають усі різноманітні бар'єри. І якщо ви зараз подивитеся в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи взагалі в соціальних мережах, в інтернеті, про те, наскільки футболісти можуть круто себе почувати, наскільки вони можуть гарно себе поводити, заробляючи мільйони-мільйони доларів, то саме шлях до цього буде
був надзвичайно тернистим і важким, і Ліонель Месі – це та людина, яка подолала цей шлях. Але, що найцікавіше, саме в його віковій категорії було щонайменше 5 таких самих здібних гравців, але не всім, зокрема, вдалося досягти такої самої, зокрема, слави, як це вдалося Ліонелю Месі. Справді, в історії слави Ліонеля Месі, одного з найвизначніших футболістів планети, є і ложка дьогтю в бочці меду, тому що усі відомі титули, усі відомі нагороди він здобув найбільше саме з футбольним клубом Барселона. І на клубному рівні він здобув, зокрема, дуже багато особистих титулів, але для збірної Аргентини він досі залишається. Це єдина планка, яку він ще не зміг подолати. Він досі ще не вигравав чемпіонату світу, і у себе на батьківщині він ще досі не закрив цей гештальт, тому що усі чекають саме того, що Ліонель Месі здобуде зі збірною Аргентини чемпіонат світу. У нього залишається буквально одна чи дві можливості це зробити, і усі аргентинці вірять в те, що він це зможе зробити. І більше того, йому якраз і дорікають тим, що Дієго Марадона, зокрема, здобув з Аргентиною ці титули, а Ліонелю Месі, який по праву вважається, можливо, навіть талановитішим за Дієго Марадону, цього ще поки що не вдалося, і він надзвичайно страждає від цього, що на клубному рівні він здобув практично усе, що можливо було, а на, зокрема, національному рівні за збірну Аргентину йому поки що цього не вдалося. Але це, зокрема, не перекриває той факт, що він впродовж наступної своєї кар'єри, наступних цих років, буде ще до цього йти і буде, зокрема, долати ці бар'єри. Ця книжка має понад 700 сторінок і надзвичайно добре читається. Вона є чудовим елементом, чудовим аспектом, і дуже багато людей, які хоча б щось чули про футбол, вони зрозуміють, наскільки ця тема для них є наближеною і як вона відкриває саме закулісся футболу. Того, що ми не побачимо лише на екранах своїх телевізорів. З іншого боку, також є і ложка дьогтю в бочці меду саме цієї книжки, тому що деякі, зокрема, факти у цій книжці, не факти, а, зокрема, можливо, прізвища футболістів або назви їх амплуа через переклад вказано невірно. Але з іншого боку, всі знавці футболу, я думаю, бувають цих випадків може бути в книжці 5-6, але з іншого боку треба зауважувати, що, наприклад, Хавєр Маскерано – це все ж таки не воротар, а захисник або півзахисник. Але я думаю, що розуміючі люди футболу це все зрозуміють, або якщо щось не зрозуміють, то можуть перевірити завжди у Гуглі. В будь-якому випадку я безпосередньо раджу цю книжку до прочитання. Дуже мені приємно, що в Україні почали видавати книжки на спортивну тематику, на футбольну тематику. Раніше цього не було, і коли, наприклад, я їздив до Польщі сусідньої, аби подивитися на їхній ринок і на їхні книжки, то, зокрема, там є ціла епопея футбольних книг, і там їх є дуже багато. У нас поки що ця серія вже також розпочинається, і більше того, після Ліонеля Месі, також я у цій серії від видавництва Старого Лева розповім про Кріштіану Роналду, книжку, яку я ще читаю. Отож, друзі, будьте спортивними, пам'ятайте про те, що кожен успіх після кожного успіху, перед кожним успіхом завжди потрібно пам'ятати про те, що потрібно надзвичайно багато працювати, аби його досягти. Вартість цієї книжки складає 225 гривень. Я раджу цю книжку до прочитання. Будьте спортивними, нехай все вдається вас найкраще. І перемог вам на усіх аренах вашого життя. Па!